Зараз ми знаходимося на території 16-ї лікарні, де розташований новітній корпус для надання паліативної та хоспісної допомоги. У 17-му році була розпочата реконструкція стаціонарного корпусу для створення сучасного центру для надання паліативної допомоги невилікованим хворим. На ці потреби було використано з обласного бюджету 123 мільйони гривень, за рахунок чого були створені такі умови перебування паліативних пацієнтів, які відповідають європейським стандартам. А саме одно- та двомісні палати, обладнані відеоспостереженням, пожежною сигналізацією, системою сповіщення. Також у кожній палаті є санвузол та душова, які пристосовані для людей з інвалідністю. У центрі передбачено 33 палати на теперішній час, але кількість ліжок буде вже узгоджено при відкритті. Thank you.